Продовжимо тему з гостем студії, директором КП «Черкасиводоканал» Сергієм Овчаренком. Вітаю вас в нашій студії. Щойно з сюжету ми чули, що нинішній тариф збитковий для вашого підприємства. Чи відомі вам плани державного регулятора щодо його повторного коригування? Так, дійсно, в минулому році, в кінці минулого року, ми подали всі розрахунки для прийняття Національної комісії регулювання енергетики в Україні стосовно затвердження наших нових тарифів. Ми сподівалися, що тарифи будуть відшкодовані 100%, але фахівці Національної комісії затвердили нові для нас тарифи тільки в збільшенні на 5,5%. Звичайно, в таких умовах ми працювати не будемо, не зможемо, і щоб забезпечити якісне і надійне водопостачання міста, ми повинні мати рентабельні тарифи. У мене є інформація, буквально на минулій неділі нас збирав міністр житлово-комунального господарства, який запевнив про те, що от в кінці весни, тобто травня місяця, на початку червня місяця, будуть прийняті 100% рентабельні тарифи для нашого підприємства. І не тільки для нашого підприємства, а для підприємств водопровідної каналізаційної галузі всієї України. Як ви можете порадити черкасцям економити в такій ситуації? Звичайно, всі ми повинні заощадливо відноситись не тільки до використання питної води, а й до свого сімейного бюджету, тим паче, що сьогодні є ефективна можливість зекономити, заощадити свій сімейний бюджет з встановленням на послуги водопостачання приладів обліку води. До речі, в місті Черкаси сьогодні встановлено десь близько 40% абонентів мають облік води, а решта якби ще чекають, що не хочуть встановлювати тільки по тій простій причині, що в нас в Черкасах сьогодні одні з найнижчих тарифів в Україні. Звичайно, тарифи будуть підвищувати щорічно, і оскільки інфляційні процеси впливають на собівартість нашої продукції. Тому саме ефективний засіб заощадження власних коштів – це облік води. Восени поблизу насосної станції «Черкасиводоканалу» сталася надзвичайна ситуація. Чи вдалося її ліквідувати повністю? Да, дійсно, в нас біля насосної станції першого підйому Дніпровської водочисної станції була надзвичайна ситуація, був неконтрольований процес розмиву берегової лінії. На той час були виділені кошти з міського бюджету в розмірі 150 тисяч гривень, плюс до цієї суми водоканал використав ще близько 60 тисяч гривень. Тобто цю локальну ситуацію, яка була в минулому році, ми ліквідували. Але викликає занепокоєння русла Дніпра, деформації русла Дніпра, і не виключено, що в майбутньому, якщо не передбачити відповідних гідротехнічних робіт на руслі Дніпра, то не виключено, що ситуація може повторитися. Зараз у Черкасах проходить кампанія оптимізації. Чи торкнеться вона вашого комунального підприємства? Процес оптимізації нашого підприємства, він іде постійно, він не пов'язаний із заходами, які проводить міська рада, міська влада. Стосовно оптимізації нашого підприємства, головне – це впровадження енергозберігаючих енергозберігаючих заходів, в першу чергу. І, звичайно, ті заходи, які ми повинні впровадити по зменшенню собівартості нашої послуги. Звичайно, на сьогодні в екстремальних умовах при збитковому тарифу ми йдемо на такі якби непопулярні міри, відправляємо своїх працівників в відпустку за свій рахунок, тобто шукаємо шляхи для того, щоб зменшити собівартість нашої послуги. Але я вважаю, що це не зовсім правильно. Ми повинні надавати якісну послугу для того, щоб ця послуга дійсно була в повному об'ємі якісна. Ми повинні своєчасно ремонтувати, проводити капітальні ремонти, поточні ремонти, обладнання, колекторів. До речі, є вже проблеми, звичайно, не сьогоднішнього дня, але є проблеми на каналізаційних колекторах. Тобто роботи ми повинні виконати в повному об'ємі, а оптимізувати надання послуги, ми вважаємо це тільки шляхом якби впровадження тих заходів, які дадуть можливість зменшити собівартість нашої послуги. Сергію Володимировичу, я вас вітаю зі святом, усього вам найкращого і бувайте. До побачення. Нагадаю, сьогодні гостем студії «Віка новин» був Сергій Овчаренко, директор комунального підприємства «Черкасиводоканал».